Другий міжнародний форум партнерських міст «Партнерство та перспектива» стартував в Івано-Франківську. Учасники заходу, делегації з міст-побратимів, зібралися, щоб активізувати багатогалузеву співпрацю та обмінятися досвідом у питаннях економічного і соціального розвитку. Міжнародна технічна допомога – це є конкретні кошти, які не повертаються, і нам дуже важливо їх отримати для інфраструктурного розвитку міста Івано-Франківська. Проекти сьогодні ми підведемо підсумки реалізації попередніх, але також хочемо десь напрацювати з місцевими партнерами майбутні наші проекти. Гість сусіднього Любліна Віктор Свінсіцький каже, що Західна Україна, особливо Прикарпаття, є дуже привабливим регіоном для інвестицій. Його цікавить туристичний напрямок, але для цього потрібна чітка стратегія регіону. Стратегія передбачає бачення, передусім усвідомлення того, де ми зараз, в якому місці ми перебуваємо, і усвідомлення того, в якому напрямку ми хочемо рухатися. Програма заходу в основному складається з проведення тематичних обговорень щодо шляхів залучення іноземних інвестицій в комунальне господарство, промисловість, освіту, туризм та інші пріоритетні напрямки.